Наразі відбувається судовий розгляд справи, допитуються свідки по справі, оскільки судом встановлено розгляд справи із певною процедурою. Так, спочатку передбачено, що будуть допитані свідки, будуть досліджені докази, і в останню чергу лише буде допитана особа обвинувачена. Даній особі інкримінують ряд статей, зокрема, це державна зрада, які є найважчими статті, це підготовка терористичного акту і ще три статті, по яким особа обвинувачується. Відповідно, даній особі може бути призначене покарання у вигляді до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна.